Натуральний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі і Сегодня у нас в гостях очень опытный человек. Человек очень опытный прежде всего во внешней политике. Это бывший министр иностранных дел Украины Володимир Охридсько. Вітаю вас. Доброго здоров'я, пане Ейдаре. По інтересне время живемо. Звичайно. Я б даже сказал, очень интересно. Є якийсь час, коли не є цікаво? Ну, не знаю, мені інтереснее не встречалось ще поки. Ну, ви знаєте, я коли був ще молодим дипломатом, а це початок це ще кінець 70-х, так довго не живуть взагалі-то, ну, але поза тим. От, і у нас склалася така ще в тому старому, як ми його називаємо, МЗС, група проукраїнських таких активістів. От, то, ви знаєте, ми мріяли і сподівалися, ну, просто це для нас була фантастична мрія, що десь під кінець століття все-таки Радянський Союз може розвалитися. Ви дисидентами були такими? Ну, були внутрішніми дисидентами. Тобто... А як тоді виглядала робота дипломатів українських в условиях СССР? Ну, формально ми були продовженням зовнішньополітичного курсу СРСР, як це тоді називалося. От, бо було Московське МЗС, яке було законодавцем всіх мод і так далі, так далі. На нас дивилися, звичайно, через губу зверху, що там, українці, білоруси. От. Чому? Ну, тому що нам через те, що Україна була членом ООН, засновником ООН, з барського плеча дозволили брати участь у роботі міжнародних організацій. ООН, там, я знаю, там, МАГАТЕ, ЮНЕСКО, ЮНІДО. Якою мовою, до речі, ви спілкувалися? Виступали ви якою мовою? Спочатку російською, і це була вказівка. Але потім, уже якраз от приблизно після того, як прийшов Горбачов, і почалася така певна відлига, хоча в МЗС Росії на це дивилися дуже негативно, тодішній наш постпред Удовенко Геннадій Йосипович перший почав виступати англійською, а потім і ми почали підтягуватися. Це викликало неприємні емоції у союзників, як ми їх називали. Ну, але, ну, що ж було робити? Якщо, скажімо, там, той самий Удовенко був головою комітету, то він не міг виступати російською мовою за визначенням. Ну, а всі інші вже дивилися так і... А про українську мову навіть не йшлося? Ну, в ООН не можна говорити українською мовою, тому що вона не є мовою ООН. Тому тут був вибір або англійська, або російська. Ну, але це теж був, до речі, дуже великий досвід. І коли ми вже стали незалежними, то і почалася, власне, робота на двосторонці, то ви не повірите, але вважалося, що якщо є в посольстві одна людина, бодай, яка працювала в старому МЗС, то це дуже сильне посольство. Интересно. Ну, те времена был как раз ваша молодость дипломатическая, это падение Советского Союза. Правильно понимаю? Падение? Советского Союза. Ну так. Тогда все радовались, были довольны, по крайней мере, на словах. А потом прошла какая-то эпоха, и Путин сказал, что это самая великая трагедия в истории современности, и этим самым обозначил, чего он хочет. Восстановление Советского Союза. Как бы там ни было. Может быть, в таких, а может и в больших границах. И план был нормальный, но Украина его сломала. Вот просто нормальный был план. Все должно было быть нормально. Ви знаєте, Ейдаре, зламала цю ідею Україна значно раніше. І тут справа навіть не в Путіні, а справа в Єльцині. Попри те, що ну так і в Москві, і в Росії, і повсюди на пострадянському просторі вважалося, що Єльцин був начебто за незалежність всіх цих республік. Ну це фейк, брехня, вибачте за непомічне слово, і взагалі речі, які абсолютно далекі від істини. Мета Єльцина полягала в одному – поміняти назву і взяти владу. Знаєте, була така, я не знаю, чи вона зараз жива чи ні, Галина Старовойтова, може ви пам'ятаєте? Ні, вона ж, її ж вбили. Давно. Її ж вбили. Пропустив. Давно, десь 20 років, більше. Так от,
наш перший посол в Москві Крижанівський, такий був, може ви чули таке прізвище, він був з нею в гарних стосунках, і він згадує свою розмову з нею якраз після того, як відбувся оцей заколот ГКЧПський, потім Україна проголосила незалежність, і почався процес підготовки до референдуму. Біловежських. Ні, до референдуму 1 грудня 91-го року. І от вона потім йому розповідала, що після того, як Україна проголосувала за незалежність, вона каже Єльцину: Борис Николаевич, ви розумієте, Україна уходить. Ну і він відповідає: та, Далеко не волнуйся. Нам тільки нужно этого Меченого убрать, мається на увазі Горбачова, а потім ми цих скрутимо в баранячий рог. Тобто, ну і власне, те, що відбулося потім в Біловежській пущі, було насправді спробою Єльцина, перше, справді, виграти владу, тобто позбутися Горбачова, і друге, просто поміняти вивіску, замість СРСР написати СНД. Так от, що в цьому плані цікаво. Ви пам'ятаєте, 1 грудня референдум, 7 грудня чи 8 грудня Біловежська пуща, повертається назад Кравчук, і йому тут кажуть: дорогий Леонід Макарович, а що це ви там попідписували? Ви що, не розумієте, що це те ж саме? І от тоді свою роль зіграла та сама група українських дипломатів, і був там ще один науковець, які написали застереження до договору про створення СНД. І от в ці застереження було сформульовано все те, що означало, що справді СРСР закінчується. Тобто спроба Єльцина через зміну вивіски перейти, взяти владу і, власне, просто продовжити те, що було, була зірвана. І серед тих дипломатів був Борис Іванович Тарасюк, вам відомий, був Антон Денисович Бутейко, на жаль, вже не з нами, був Володимир Андрійович Василенко, він тоді був викладачем університету, а потім вже став на дипломатичну службу, був ваш покірний слуга, і ще буквально 2 людей. Ось ми сіли в маленькій кімнаті, закрилися, написали оці, там, по-моєму, 11 чи 12 застережень, передали їх Дмитру Васильовичу Павличку, і на тому історія з Радянським Союзом для України щонайменше была закончена. Мне рассказывали, тоже свидетели тех событий, когда были первые саммиты СНГ, как себя вел Борис Ельцин. Как царь, он удивлялся, они приносили готовые документы какие-то и дали на стол. Там. Вы что, не поняли? Голосуйте, как я сказал. А українці говорили, нет, і його це страшно вибішувало. Ні, так я вам скажу більше. Були випадки, коли засідає Рада глав держав, готуються якісь папери, узгоджуються, а потім хитромудрі московські дипломати в узгоджений главами держав текст тихенько вносять зміни. І коли, от згадуваний мною Антон Денисович Бутейко, який тоді був радником зовнішньополітичних планів Кравчука, це з'ясовує і вихоплює буквально у Кравчука з-під рук документи, каже, не підписуйте, тому що тут зовсім не те, про що ви домовлялися. І от тоді вибухає черговий скандал, Бутейка починає там знищувати прямо на місці і таке інше. От такою була політика Російської Федерації. Тобто ваш досвід свідчить про те, що політика, зокрема зовнішня, Путіна, вона є прямим наслідком єльцинських бажань, які просто за відсутністю сили тоді не були реалізовані. І, власне, це є продовженням радянської зовнішньої політики. Тобто, насправді, всі ті речі, якими сьогодні користується Путін, ну, це калька з того, що вже було. Так. Може, це з царської Росії ще, з Катерини II. Ну, я би сказав, що щонайменше з часів розпаду Російської імперії. Згадайте, як починалася інтервенція проти
української держави Проти всіх УНР. вільних держав навколо. Абсолютно. Ну, але Да. просто я кажу зараз про Україну. Створюється фейковий радянський уряд, його десь там саджають в Харкові, Так. уряд звертається через 2 хвилини допомогою. за допомогою, і війська Муравйова йдуть на Київ. Тобто все банально Ну, тільки з Фінляндією не вдалося. От тоді не зводилося. Да і з Польщею. Да. Нам не пощастило. Тоді вони вискочили, хоча ви пам'ятаєте, що сталося з Польщею у 39-му році. А от фіни, маленька Фінляндія, от вона продемонструвала, але великою що таке так. Ну, Великою. за незалежність, і за волю треба платити. Що, власне, робимо сьогодні ми? Ну, времена действительно прошли, но манеры действительно изменились мало. И как все же забыли уже, вы же помните внезапный для западных партнеров бросок ельцинских войск на Приштину, на аэродром, да? Когда вроде их пригласили как миротворцев, тут же американцы, тут же европейцы, и вдруг они садятся на свои БТРы и делают, что хотят. Вот тогда надо было просто первое, еще до Чеченской войны это было, по-моему, да? Вот. А сейчас мы имеем уже такую, не вот эту группу, не какой-то там батальон десантный, да, мы имеем огромную армию, имеем огромную сумасшедшую абсолютно державу и имеем сейчас вообще абсолютно новый прецедент в истории. Это ситуация, в которой Беларусь вообще непонятно сейчас какую роль будет играть. Вот после этого дикого абсолютно инцидента, да, ваш прогноз, ну я думаю, что предвидеть этого никто не мог. Сбивать сбивали, но чтобы сажать и людей выкрадывать, такого даже в советские времена не было. Вот что это такое было, какая ваша версия? И что дальше? Ну, ви знаєте, світ поділяється на дві частини: на цивілізований і Русский мир. авторитарний. Ну і руський мір, ми з вами це прекрасно знаємо. Один світ живе за одними правилами і за однією ідеологією. Там, де є поняття прав людини, верховенства права, повага до міжнародного права і таке інше, і таке інше. Ну, ті речі, про які ми з вами добре знаємо. І є інший світ, який імітує, що він начебто використовує ці ж самі речі, але трактує їх абсолютно по-іншому. Ну, от ми маємо зараз, власне, те, що вже впродовж багатьох десятиліть робить Путін і його васал Лукашенко. Тим більше, що у Лукашенка ситуація справді безвихідна. Він, хоч і йому вдавалося там 20 років морочити голову спочатку Єльцину, а тепер і Путіну, але він на межі своїх економічних можливостей. І йому треба у будь-який спосіб отримувати гроші, щоб підтримувати свою каральну машину всередині країни. Це може бути тільки з Російської Федерації. Він панічно боїться, як і будь-який диктатор, будь-якої опозиції, тому що він не має що протипоставити. Он цій смерти опозиції. боится, так сказать, по-честному. Покушений, смерти, как всякие. І цього, безумовно, він боїться. Тому для нього всі засоби добрі для того, щоб показати всім. Дивіться, оцей хлопчик щось там проти мене писав, щось там організовував і говорив. Отак буде з кожним. Не шевелитесь, молчите. Да. От залізьте, будь ласка, під лавку і звідти не вилазьте, бо вам буде погано. Я посажу літак, я викраду там десь через ФСБ будь-кого, будь-де. Я привезу їх сюди, посажу їх в тюрму. Так що ось оце ваша перспектива. А его коллегам даже говорят, ну, он оттуда ушел из этого издания, Next, кстати, еще в минулого вересня, минулого року. Але їм зараз йдуть погрози і кажуть невідомі, що це вашому колезі Роману ще пощастило, що його викрали, бо вас ми просто вб'ємо. Абсолютно правильно. Ну, давайте задаємо чудову в лапках практику ФСБ. Ну, що воно робить з тими, хто їм не подобається? Ну, Степан Бандера. Ну, трошки цианістова калія в чай, там, чи полонія, чи новічка, там, чи ще ледоруб, чогось. чи новічок. Там. Да, тобто все, що завгодно. І все. Тобто, ну, цей грубіший. У цього такі, знаєте, більш прямолінійні способи реагувати на те, що відбувається. Ну і що? А що, хіба це щось міняє, в принципі? Сутева ні. Я, знаете, что хочу спросить? А мог ли, вот, согласно дипломатическим понятиям, там,
понятием экстерриториальности и так далее. Вот воздушное судно, оно ирландское, да? Оно никаким боком не русское, не белорусское. Мог, допустим, их принудили сесть. Ну, принудили, очевидно, да? Таким способом, другим, так. А мог он не открывать двери просто и сказать, что я требую консула, я требую, не знаю, там, посольства ЕС сюда, я протестую против обыска пасажирів і так далі. Ну, ви знаєте, тут питання справді трошечки складніше. Є ІКАО, є стандарти, які регулюють ситуацію, коли, скажімо, ну, поступає інформація, що ваш борт замінований. Тут, я думаю, більше працює саме безпековий аспект, ніж і от перекриває вот это... Абсолютно, бо тоді на перший план виходить питання про безпеку людей. І тут уже не питання про те, до якої країни ти належиш, я понял, тут треба рятувати пасажирів, екіпаж і так далі. Но все-таки дверь в лайнер закрывается изнутри. Так. Там нет ручек снаружи. Ее можно заблокировать. И гипотетически можно, я вот долго об этом думал, если тебе в полете человек говорит, это из-за меня посадили, из-за меня сейчас убьют, это говорит этот парень, Роман, он говорит стюардесса, она передала это, значит, и так далее. Хотя у них же эти ФСБшники были на борту. Ну, це по-перше. По-друге, ну, є ж спецназ, який відкриває будь-які двері. Ну, це був вже другой калінкор. Ну, ви знаєте, це просто продовження того ж самого. Це той самий злочин. Ну, было бы одним больше, одним меньше. Вы знаете, а мне кажется, вот это непротивление абсолютное, вот поведение экипажа, который совершенно ничего не предпринял для того, чтобы долететь вот эти 2 минуты до Литвы. Ну, хорошо, угрожали сбить, да? Могли сбить. Раз такой сумасшедший, там он мог отдать любой приказ, да? И русские могли. Они вон в Донбассе сбили и ничего, да? Но вот то, что по первому требованию им отдают людей, по первому требованию открывают двери, без всякого сопротивления, без даже формальной попытки вызвать консула Евросоюза, да, которые это... Мне кажется, это их настраивает на такой лад, что в принципе можно все. Ну, я з вами згоден. Тобто, і тут навіть питання не в цьому конкретному випадку. Ну, вже давайте порахуємо, скільки всього було. Да. MH17, агресія проти Грузії, агресія проти України, Сирія, ну, мільйон, там, отруєння Навального, вбивства в Берліні, вбивства в Лондоні, ну, і так далі, і так далі. Тобто, якщо порахувати, то, ви знаєте, список виходить такий, що вже нема куди штамп ставити. І вже давно, якби була політична воля у наших західних друзів, то Росія вже повинна була б стояти в позі глибокого пардону, вибачайте, і розраховуватися за оцима всі своїми злочинами і так далі. Але ж цього не відбувається. І я можу пояснити, чому. Ну, тому що є принципи і є гроші. Знаєте, я ще вчився в радянські часи, і нас змушували вивчати труди класиків марксизму-ленінізму. Тут ви ж такого вже не проходили. Ні, я застав трохи. А ми ходили в Центральну наукову бібліотеку чи в університетську бібліотеку. І виписували цитати. І цитати там все було. Так от, Карл Маркс, видатний діяч світового комуністичного руху, писав, що якщо прибуток більше 300%, то будь-який капіталіст продасть свою рідну маму. Угу. Так воно і є. Тобто, якщо ринок в 140 мільйонів людей, чи скільки їх там може зараз менше, є відкритим, і ви можете туди продати все, що завгодно, починаючи від шнурків і кінчаючи, там, я не знаю, космічними якимись апаратами, то ви це будете робити, тому що вам це вигідно. Учитывая, где жил Карл Маркс, это немецкий анекдот такой. Про то, что родную мать продам. И мы как раз это наблюдаем сейчас. Так от, ви знаєте, це стосується всіх. Більше того, тут треба віддати належне вмінню Путіна розбиратися в психології людей. Ох, точно. От що вміє, то вміє. Це класна підготовка, яка була проведена ще, мабуть, в ті часи, коли він просто вчився в цих академічних школах. Тут даже не про него лично. Я просто уверен, там отдельный отдел психологии работает так по этим... Без сумніву. І от лідерам. Коли йде процес вивчення людей, коли вони бачать, що цих людей можна корумпувати, купувати, шантажувати потім відповідним чином і так далі. Коли заводяться шалені кошти в економіку тієї чи іншої країни,
Коли сьогодні, ну от ви знаєте Андрія Андрійовича Піантковського, який зараз працює в Вашингтоні, ну от він говорить про 1 російський мільярд, який заведений з Росії в американську економіку. Інші деякі російські експерти говорять про 2-3, пардон, мільярд, трильйон. Сорі. Миллиард это то, что Да, Путин, я не знаю. Там. Сорі, трильйон. Інші говорять про 2-3 трильйони. Ну і уявіть собі, це ті гроші, які вже працюють в американській И економіці. это мы еще не говорим о том, что в каждой из вот этих стран западных большое количество русских иммигрантов, среди которых каждый пятый как минимум связан с ФСБ. Без сумніву. Да. Без сумніву. І створюється 5-та колона, яка починає діяти. Але ви знаєте, мені здається, що головна тут навіть не 5-та колона. Головна – це спілки підприємців, які відчувають, що їм треба заробляти. Ну, как Германия. Вот Северный Абсолютно поток. точно. Же, да. Абсолютно точно. Вони діють на політиків. І якщо навіть пані Меркель хоче і розуміє, що Північний потік-2 – це бяка, це не потрібна річ, тому що ну, всі економічні розрахунки показують, що смислу в ньому немає ніякого. Він Все говорят в один голос. Это инструмент политического влияния. Звичайно. І все равно. Ну, дивіться, якщо він навіть буде введений в експлуатацію, його потужність буде всього-навсього використовуватися до 50%, тому що такими є регуляції Європейського Союзу. Якщо порахувати, скільки йде газу через нас і через цей новий Північний потік, то фактично він нічого нового не додає, тому що всі обсяги спокійно прокачуються через Україну сьогодні. Но это политическая взятка. Абсолютно. Але для німецького бізнесу це важливо. Це трошечки дешевше, ніж те, що можна отримати як зріджений газ з Америки. Ну, це ж... І тому, вибачте, ця промислова еліта, цей бізнес тисне на пані Меркель. І вона змушена приймати такі А правила. отсюда и разговоры. Путин это не так страшно. С ним можно договориться. Звичайно. Вот они говорят, вот этот поток, это значит войны не будет, значит он хочет с нами торговать, Путин, да? А сейчас Путин еще сделал вот такой подарок, посадил самолет ему там с жертвой, и вот он изгой такой, Лукашенко сумасшедший, и тут такой стоит Путин и говорит, так условно говоря, это мой песик, да? Он что, плохо себя ведет? Я могу приструнить, если что. Ну, как вариант, да? Як варіант, так. Ну. Це правда, хоча, ви знаєте, ну тут про Білорусь, мені здається, треба говорити в двох іпостасях, якщо дивитися з точки зору Заходу. Перша, вони розуміють, що білоруси – це європейська нація. Це безперечно. Це безперечно. Вони так само розуміють, що Путін настільки сильно вліз в Білорусь, що зараз її просто відірвати, ну так, якщо Неможливо. спрощувати, неможливо. Як Україну, наприклад. Да. Тобто процес має бути просто довгостроковим. І вони, я думаю, грають зараз вдовго. Тобто їм важливо, щоб Білорусь не залишилася 100% вже поглинутою Росією. Хай вона залишається зараз квазідержавою, хай вона залишається зараз якоюсь там частиною цієї Тобто, хоча б це має значення, що хоча б формально вона була незалежною. Вона залишалася суверенною, незалежною. А вже потім, коли відбудуться зміни в Москві, коли Путін піде, а це безумовно буде, от тоді стане питання про те, а що ж робити далі. Тобто ви вважаєте, що для Заходу є неприємним, якщо Путін, а він це може, це приклад Криму довів це, раптом, коли ніхто не вірив, що він просто візьме і скаже «Крим наш». Він може також зробити з Білорусі. І що Захід йому скаже? А Лукашенко, він його вважає обраним президентом. Лукашенко скаже, прийми, там, цар-батюшка, ну і все. І як Захід буде реагувати на це? Я думаю, що мовчки. Тобто, ну, він висловить чергову стурбованість, велику стурбованість, особливо велику стурбованість і так далі, і так далі. Але практично жодних кроків зроблено не буде. Захід буде просто чекати того дня Х, коли ситуація в Росії почне змінюватися. Ну, якщо з нашого боку дивитися на це, я думаю, що нам навіть краще, якби він відверто сказав, що Білорусь моя, все. Тобто, ну, не знаю, може санкцій таких великих і не було б, але Захід
Захід був би заляканий набагато більше. Бо Білорусь моя – це війська просто у кордонів НАТО. І все. Ну, чи злякається Захід цього, це ще питання. Якщо він нарешті, цей Захід почне трошечки реалістичніше оцінювати ситуацію. А такі ознаки вже є. Дивіться, ну давайте порівняємо реакцію Заходу на 2014 року і сьогодні. Ну, навіть в 2014 році товариші з Вашингтона дзвонили в Київ, казали, ну не рухайтесь, нічого не робіть, щоб не провокувати Путіна, ну він ще, може, одумається і так далі, і так далі. Сьогодні Байден в очі називає Путіна І вбивцем. надає літальну зброю. Надає літальну зброю в Україні. Сьогодні Захід, ну візьміть Велику Британію. Ну я не пам'ятаю вже, котрий за ліком міністр оборони просто кричить на всіх каналах, що Росія – це найголовніша загроза, нам треба думати, як цьому протидіяти і вибудовувати концепцію і стратегію. От зараз, 14 червня, відбудеться саміт НАТО. Дуже добре, до речі, що Байден буде на цьому саміті до своєї зустрічі з... Тобто вони будуть узгоджувати загальну Абсолютно. Тобто він, я думаю, Байден виступить з своїм баченням того, що він буде говорити. Він послухає думки своїх ключових партнерів. Тобто це вже буде позиція не лише Сполучених Штатів Америки. Це буде позиция Заходу, коллективного Захода. Владимир, я думаю, было бы вот просто представить себе, что сейчас на месте Байдена Трамп, он бы ни с кем бы не стал советоваться, поехал бы сам и поделил бы мир с дорогим другом Владимиром. И все. Правда? Чому? Тому що він був, я думаю, є залежним від Москви. У який спосіб і чому? Ну це вже питання для спеціальних служб, хай вони це з'ясовують. Але його поведінка була очевидна. Вона свідчить про те. Вона просто демонструвала, що там є щось, чого він боїться, щоб це стало публічним. Відтак він є залежним. Ну, ви згадайте ж цю прес-конференцію в Хельсінкі. Ой, это такой Ну це ж був просто жах. Такое впечатление, что у Путина был поводок такой невидимый. Або там якась там кнопочка, якою він керував, що сказати, що не сказати. Ну це ж був Но, просто... слава богу, хоть не Трамп. Но про Байдена сейчас тоже говорят, что он не усилил санкции против Северного потока, что он не вводит санкции против немецкой компании, хотя против русских вводит. То есть такая позиция, политика балансов между Германией и Америкой, да. И то же самое тревогу вызывает, ну, в Фейсбуке же пишут, вы же читаете, тоже люди спрашивают, значит, а не значит ли вот эти слова Байдена про то, что мы хотим предсказуемых отношений с Россией, учитывая, что Россия последние годы абсолютно непредсказуема ни в чем, совсем ни в чем не предсказуема, они везде лезут и везде творят, что хотят. На что рассчитывает Байден, не слабая ли эта позиция? И чем может закончиться этот саммит с Путиным? Ну, знаєте, мені здається, що Байден грає таку дещо багатошарову гру. Тобто, ну дивіться, ви згадали Трампа. Ну що він зробив? Він розвалив трансатлантичну єдність. Ну, якщо вже... практично, так. Практично, так. Тобто, він сказав, що НАТО, що таке НАТО? Я з нього збираюся виходити. Ну, уявляєте, що це означає для європейців, які звикли, що ядерна парасолька над ними, вони собі спокійно сидять, їдять, так мовити, Нет, а тут еще русские с деньгами пиво. во всех странах Европы Абсолютно скупают точно. политиков и так далі. Тобто, ну, це був... Ну, і тому ж тоді з'явилася, ви пам'ятаєте, ідея про європейські збройні сили, про європейську систему оборони, ну і пішло-поїхало. Ну, тому що це нормальна реакція на те, що говорить Трамп. І вона була об'єктивною. Трамп свое задание четко выполнял. Он разваливал западное единство как по нотам просто. Правда. Да. От. Тому, ну, тепер у Байдена, ну, перша і найголовніша, мені здається, мета – спробувати цю єдність відновити, щонайменше, ну, дати якийсь сигнал своїм партнерам, особливо Німеччині, яка є все-таки ключовим елементом цієї безпеки в Європі, що ми з вами будемо домовлятися, ми з вами будемо говорити. І мені здається, що ця його формула, що, мовляв, я хочу якихось більш-менш прогнозованих відносин з Росією,
вона суголосна тому, що говорять в Німеччині. Вони теж хочуть говорити про те, що Росія, хоч вона і погана, але з нею щось, якийсь там діалог треба все-таки вести. Отут вони підігрують європейцям і стають з ними, начебто, на Тобто одну... ми вместе, давайте попробуємо. От так. Так. Але, розумієте, в вересні місяці в Німеччині, не тільки в Росії будуть вибори в Державну Думу, але В Росії вибори будуть? Ні, назвемо це виборами, ладно. Після сьогоднішнього рішення закону про те, що всі екстремісти геть, це вже можна вважати навіть Но Северокорейское собрание народных представителей более представительный орган, мне кажется. Так от, вибори в Німеччині в вересні місяці, вони вже, можна прогнозувати, закінчаться тим, що така цікава партія, як «Зелені». Вот вы же специалист, я поэтому вас хочу спросить. Вы же немецкую прессу читаете, вы же знаете, что происходит. Какие будут расклады? Зеленые, я знаю, категорически против потока, против России. Самая антипутинская мені партия, здається, що американці це продовжують цю ідею. Вони враховують те, що відбудеться в Німеччині, а відбудеться ось що. Зелені в будь-якому випадку увійдуть в урядову коаліцію. Або вони будуть мати місце канцлера, якщо вони перемагають і домовляються з іншими, або Б, якщо вони утворюють коаліцію, умовно кажучи, з ХДС, але якщо в них буде перша... Вони мають шанси перемогти навіть? А? Мають шанси перемогти? Звичайно. У них зараз рейтинги зашкалюють. І... Такого ніколи не було. Такого ніколи не було. Це зараз просто вперше в усій післявоєнній історії. Це нова реальність. Це нова просто реальність. треба почекати. І от якщо вони виграють і стають, навіть просто членами коаліції. А в них перший пункт це ніякого Північного потоку. І зараз у нас тут був в Києві співголова цих зелених, і він ще раз це підтвердив. Підтвердили, так? Тобто, це не предмет для компромісу. Ні. Я думаю, що американці просто делікатно працюють над тим, щоб вони самі прийняли рішення. Потягнути час, щоб з пані Меркель все було добре, щоб вона, уходячи, не сказала, що американці погані і так далі. Надавили на нас там. А що потім, об'єктивно, цей процес завершиться тим, що зелені заблокують цей варіант і в урядовій програмі, а вони там перед тим, як формують уряд, підписують програму. Буде написано, що Північному потоку-2 – ні. Крапка. І тоді американці з боку, ми ж начебто вам і не заважали, це ж, sorry, guys, так уже склалося. Пане Володимире, я вам дуже вдячний, бо я саме це пояснюю. Я тільки не знав, що вони, я знав, що вони можуть отримати золоту акцію зелені, але я не знав, що вони навіть перемогти можуть. Не можуть перемогти. В будь-якому випадку це зовсім інша внутрішня політична конструкція в Німеччині, якої ніколи не було. Так. А зелені, ми звикли до того, що це зелені – це знак рівності ліваки. Ні. Такого ні. Тепер вже цього нема. Ліваки там це Die Linken, так звана ця ліва партія, і оця промосковська, яка сидить, я думаю, на грошах. АФД. Так. Альтернатива für Deutschland. Тобто, але останні маргінали, які там візьмуть своїх 8-10% і не більше, ліві в силу того, що вони так само можуть десь приблизно взяти ту саму кількість голосів, але не війдуть в коаліцію, вони просто будуть в опозиції, тоді там питання буде про те, чи буде коаліція на 2 чи на 3. І цим третім може бути або соціал-демократи, хоча, скоріше за все, вони підуть у відставку, або вільні демократи. Ось буде ХДС, вільні і зелені. А от хто буде лідером, тут уже питання, як домовитися. Давайте тоді почекаємо до вересня. Почекаємо. Але я думаю, що американська якраз полягає в тому, щоб дати цій справі спокійно вмерти без скандалу за останні кричать «зрада», и Байден нас бросил рановато. Поки що рано. Да. Хотя, после того, как Байден назвал Путина, сказал Путин убийца, да, все такие думают, сейчас он разнесет там к чертовой матери Россию, наложит санкции, там даже Россия начала готовиться к отключению СВИФТа. И они, в принципе, я думаю, уже готовы. Насколько это можно быть к этому готовым, да? А Байден выбрал другую стратегию. С чем-то можно сравнить? Эта стратегия похожа на стратегию Рейгана или как антипод стратегию Картера, которая, наоборот, была поощрением этого режима советского. Вы же
жопу. Ну, знаєте, велику. один з ваших колег мене вчора запитав, каже, у вас немає такої асоціації, що, мовляв, от ця зустріч, яка була між Горбачовим і Рейганом, вона означала кінець холодної війни. Рейк'явік. Так, абсолютно точно. От, ви знаєте, кажу, у мене інша асоціація, вона означала початок кінця Радянського Союзу. Бо це фактично був пролог до того, що тоді СРСР залишилося там буквально 6 років. І ви знаєте, у мене, як у великого любителя Російської Федерації, ви це знаєте, є сподівання, що це справді буде початком кінця цієї країни, тому що вона в цій теперішній своїй ситуації, вона не життєздатна. А Россия сильная или слабая сейчас? Она на пике своей силы или она идет на спад? Ну, як сказати? Ну, давайте я вам просто назву одну цифру, і, по-моєму, це буде вся відповідь. Частка Росії в світовому ВВП складає 1,5-1,6%. Ну, це якщо ми беремо... Зато у них бомби есть. Они же говорят сразу, у нас есть бомбы. Так. Якщо говорити про ядерний потенціал, там справді Російська Федерація може поки що конкурувати з США. Але давайте задаємо, я вам ще назву дві цифри. Військовий бюджет Росії складає 65 мільярдів доларів. Військовий бюджет Америки складає 600-700 мільярдів доларів, 10 разів більше. Тобто те, що відбувається з Збройними силами Російської Федерації, ну, є процесом поки що утримування певного балансу, але до проривних речей далеко. І ці всі мультики про те, що там щось літає з Мне тоже там, кажется, что это пропаганда. 10 махів Да. там, чи щось в такому дусі, ну це для... Не, ну они могут какой-то один экземпляр собрать и можливо, показать. там. але це не є тим, що називається система, міць і так далі. Для того, щоб щось працювало в армії, це має бути застосування цього озброєння повсюдно. Це мають бути навчені військові, це мають бути підготовлені відповідні місця дислокації там, і так далі. Так далі. Це ціла система, це не так просто робиться. От, тому, ви знаєте, поки що у Росії залишається в основному одне – ядерний шантаж. І от мені здається, Байден зараз теж Прощупать хочет Путин. логічно хоче зробити те, що, власне, зробив свого часу Рейган. Він просто втягне Росію в таку гонку озброєнь, але зараз вона вже вимірюється справді десятками мільярдів доларів, яку російська економіка, в силу того, що вона стагнує і не розвивається, знову такий приріст 1,2-1,3%. Це нуль. Це практично нічого не означає. Згадайте 25-30 мільйонів росіян, які офіційно за межею бідності. Задайте Дерипаску, який недавно сказав про Кого это 70 мільйонів. интересовало когда-то? Голодранцев гнали на смерть и все. Ну, ви знаєте, все ж таки часи трошки міняються. Отже, економічно Росія виграти гонку озброєнь не може. Ну, це правда. Ну, Вона, якщо буде втягнута в цю гонку озброєнь, вона витягне ноги, вибачте за це слово, ну, впродовж кількох років. Владимир, а как это может выглядеть? Я помню же прекрасно. У нас в школе были политинформации, и я очень все читал. И это была программа СОИ, у нас их называли «Звездные войны». Да. В Америке называлась «Стратегическая оборонная инициатива». Это чем-то напоминало, ну, по смыслу, «Железный купол». То есть сбивать ракеты из космоса, наводить и сбивать ракеты над территорией Советского Союза или над морями, чтобы они не... То есть, грубо говоря, когда русские выходят и говорят, мы вас сейчас запулим бомбой, сказать, ну попробуй. Хотя у тебя там и упадет по Челябинском или там где-то упадет, да, ну, то есть большая часть, по крайней мере. Ну, вот Израиль показывает, что они могут сбивать там до 90, там, причем там-то вообще, там взлет, и вот до ближайших пунктов населенных, на 2-3-5 минут подлет ракеты, и их даже сбивают.
А тут все-таки ракеты дальние, они достаточно медленные, они летят, их видно со спутников. Что может Байден ему сказать? Если ты, ну, я просто предполагаю, не будешь вести себя как человек и не будешь, так сказать, двигаться куда-то в сторону от эскалации, то ми можемо таку систему предложити, і тоді ваш... Так, ви знаєте, ну це вже власне є. Ну зараз, ви, я думаю, теж читали про інформацію про те, що американці зараз виходять на норвезькі військові бази і працюють там уже доволі ефективно. Угу. А що таке Норвегія і Росія? Це, власне, ви кажете там про 5 хвилин, а там буде 2 хвилини. Бо якщо запускається ракета з Норвегії, то вона до якогось певного пункту в Росії летить, ну, знову ж таки, рівно стільки, скільки їй потрібно, і її перехопити вже практично неможливо. Ну, дивіться, якщо навіть це буде через Польщу, це навіть може бути просто через Середземне море. І все одно це кілька хвилин. Тобто зреагувати в такій ситуації практично неможливо. Ну, хай це буде 20 хвилин. Ну, от понятно, давайте порахуємо, що можна зробити за 20 хвилин. От іде інформація, старт ракети десь в східному Середземному морі. Що робити? Доповідати військовому керівництву спочатку, військово повинно доповісти політичному, політичне повинно прийняти рішення. Тобто навіть на оцей червоний телефон для зв'язку вже практично не вистачає часу. Тому ну, ці заяви Путіна про те, що ми там вас відправимо в ад, а сами попадем в рай. Ну, це... Ну, вот смотрите, то, что он в Сирии войска держит, уже точно туда ракеты привез какие-нибудь. Он рассредотачивает базирование ракет, чтобы осложнить вот решение именно этих, в том числе, задач, по-моему. И Крым для этого тоже. Так, це правда. Ну, але ж ви самі задали про Купол. І Білорусь. Да. Я думаю, що НАТО має достатньо гарних можливостей для того, щоб чітко і ясно перехоплювати все це, що відбувається. Не випадково туди заводяться. Даже сейчас. Даже сейчас. Скажите, а вот вы же участвовали в переговорах и с русскими, и с американцами. Ну, может быть, с тех пор что-то изменилось, может быть, и сильно. Но как могут проходить разговоры между Путиным и Байденом? Вот представьте, что вы Байден, а я Путин. Кстати, вы чуть похожи на Байдена. Я не знаю, говорили вам или нет, но немножко похожи. Вот. Займемося родословною, може, десь там щось відкопаємо. Ну, хоча я сумніваюся. Да не, просто вы такой высокий, статный человек. Байден тоже высокий такой достаточно. Вот. Но и с опытом политическим тоже большим. Он вообще, по-моему, самый пожилой президент. Він знає все. Справді, це. Ну вот они садятся за стол. Во-первых, ну вот сейчас уже спорят, пожмет он руку или нет ему после того, как он убийцей назвал. Это я вам заголовки прям вижу. Рукопожатие с убийцей. Ви знаєте, думаю, що так. Думаю, що це відбудеться. Угу. А от далі, коли оці перші хвилини пройдуть, коли там всі наклацають фотографії і оці заголовки підуть, двері закриються, і я думаю, розмова буде настільки жорсткою і настільки прямолінійною, що ну, там до дипломатії буде, я вот про это хотел спросить. Вот как вы, как Байден, будете разговаривать со мной, с Путиным? Что, вот прямо все будет сказано, без всяких вот... Ви знаєте, ну от у вас, я бачу, на столі там аркуш паперу. Нет. Так? Ну, дать вам? Ні. Угу. Просто Байден протягне Владимиру Владимировичу аркуш паперу. Без будь-яких заголовків, без нічого. Просто non-paper це називається. Така собі от, форма, ну, начебто, от, пропозиції. І там буде пункт 1, пункт 2, русским пункт 15. по белому будет написано? А? Русским языком? Думаю, що так. Команда пропрацює це до деталей. І це буде передано як пропозиції, як треба себе поводити. Зарані или во время переговорів? Під час. Ні, ну зарані не можна. Зарані не можна. От. Реакція буде, звичайно, негативною. Зав'яжеться якась певна дискусія. Може, навіть на повишених тонах це висить? Думаю, що ні, але тут буде гра нервів.
тут уже якраз вступає в силу психологічна підготовка і здатність людей тримати удар, навіть суто зоровий. Коли з того боку російського буде сказано «ні, це не то, це не сьо, не так» і так далі, під якимись приводами правильними чи неправильними, в основному неправильними, буде винята друга сторінка. Де буде сказано, ну, в разі, якщо ні, тоді, будь ласка, подивіться на оцей перелік, який доведеться вам витримати. От на цьому дискусія по оцих найбільш гарячих питаннях буде, власне, закінчена. Там буде Україна, там будуть кібератаки, ну, весь цей список, Втручання в вибори. про які ми з вами знаємо. А там буде Ізраїль, Сирія. Там будуть вбивства, там буде Білорусь, ну, тобто, там буде Навальний, ну, то весь цей набір, який сьогодні є і так далі. Але головне, що там не буде того, що запропонує Путін, бо він так само видасть свій варіант. Поділ світу на сфери впливу. Ну, так із 14 века. Нова Ялтинська угода, тобто ООН-центричне, як вони зараз говорять, світоустрій, там, ну і проче бла-бла-бла, яке не працює, яке працювати не буде. Ну там же ни один пункт из путинских хотелок, он неприемлем в принципе. От в тому то й справа. Тому, я ж кажу, там дискусія буде просто, я думаю, там буде просто передача паперів. А от коли це все, ну, і потім буде домовлено, що ну, ми розглянемо ваші пропозиції, ну, звичайно, ну, як ми ж не можемо так от відразу все і так далі. Відпрацювати маємо. Ми будемо відпрацьовувати, ми будемо радитися і так далі. А потім перейде мова до змін клімату, там, Арктики, там, Африки, ще чогось там. Ну, тобто, то вже буде йти таким собі плавним чином, щоб вийти на прес-конференцію, сказати, що да, от ми обговорили питання безпеки, ну тут у нас, звичайно, залишаються серйозні розбіжності. Ми домовилися там, що ми будемо намагатися зменшити ядерні потенціали, ну, тобто весь цей набір правильних фраз і так далі, які під собою не матимуть абсолютно ніякого практичного змісту. І от ми так само обговорили питання боротьби зі змінами клімату, там, боротьба з ковідом, продовольча програма для бідних країн, ну, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тополя і так далі, так далі. І все чудово на цьому То есть закінчиться. внешне это будет выглядеть как нейтральный итог такой, Звичайно. обмен мнениями по интересующим обе стороны вопросам. Да. Но так это на самом деле это будет, ну то есть все поймут, кто чего от кого хочет. И Путин должен понять, что есть какие-то красные линии. Очевидно. Ну і в цьому смисл самої зустрічі. І я думаю, що саме заради цього, щоб просто так дивлячись в очі і передаючи ці пункти, власне, Байден і хоче з ним побачитися. Бо, Вот розумієте, да, вот это вопрос. Зачем именно видеть его? Вот и даже так можно передать. Ні. Вот вы дипломат, Ви расскажите, знаєте, интересно. це тоді не так діє. Тут потрібен особистий контакт, потрібно зрозуміти людину, потрібно побачити його, побачити і зрозуміти, що там за черепком чи під черепком. От, зрозуміти, яким чином на нього треба впливати і діяти, і просто запропонувати варіант. А вдруг... Тоді це вже має якийсь певний такий морально-психологічний відтінок. Ну я ж тобі говорив. А ти що? Не слышал, так, что ли? так не можна. От. Тому от цей момент є так само дуже, дуже важливий. Это очень интересно, что вы говорите, но были и как бы несчастные случаи при подобных свиданиях. Например, когда Джордж Буш младший, притом это был последний, по-моему, президент США, который был действующим военным, он заглянул в глаза Да, і побачив там и увидел щось, там... так. Что он там увидел? Нет, добро, не помню, мир, что Ні, ну ли? там він там побачив те, що там ніколи не було і не могло бути. Він просто погано готувався. Скажу вам відверто. Я бачив пана президента Буша, так як вас, коли він прилітав з візитом в Київ. І це було 1 квітня 2008 року перед самітом НАТО в Бухаресті. І він казав президенту Ющенку, ми зробимо все, щоб ви ПДЧ отримали. Ну, такий собі, знаєте, трошки розв'язаний, такий... Ковбой, так от, стоїть пляшка з водою, стоять, звичайно, там
склянки і так далі. Які там склянки? Раз, там, поїхали. Ну, це таке, це все те, що... американці можуть інколи дозволити такий собі, Ну, навіть не англічані. ковбойський підхід, думаючи, що так можна по-ковбойськи це все зробити. Ну, на жаль, бачите, тоді цей ковбойський наїзд А потім була війна спрацював. проти Грузії. А потім була відразу війна в Грузії, а вони все одно ще думали, що з Путіним можна про щось домовитися. Згадайте Саркозі, згадайте всіх тих, хто... Столько всего было, Владимир, столько всего было вот на эту тему, взглянуть в глаза Путину, давайте поговорим. Да. Але ви знаєте, слава Богу, що вже зараз від цього всього починають поступово, але невпинно відмовлятися. А вы знаете Байдена? Лично? Ну, десь там якісь такі... Ну, не разговаривали. Не. Но все ж таки, вы же общаетесь с коллегами, там, вы видите его, опыт есть. Вот он, я прошу прощения за такое, я не буду говорить это, как это по-русски, скажу, он с орешками, этот человек, или нет? Как говорят англичане. Ну, я би сказав, що він знає, що він хоче. Він людина, яка чітко вміє формулювати мету, інтерес і йти до нього. Інколи цей шлях буде кружним, тобто непрямим, але це зовсім не означає, Тобто що... кінцева мета в нього чітка. Звичайно. Яка вона? Ну, звичайно, я не можу залізти в голову людині, Я вас про це і не але прошу. виходячи з того, що зараз можна аналізувати, то цей аналіз приводить до того, що до певної міри стримувати Росію, головну увагу переставляючи на Китай, тому що Росія в цьому економічному плані справді Ну, погрешність. стрімиться к нулю, як кажуть математики. Ну, от. А Китай навпаки піднімається, і це справді створює проблему. А от Росію десь тримати от в тому такому, ну, знаєте, стані, ну, добре, ми на вас звернули увагу. Ну, Бог з вами вже. Ви так хотіли, щоб ми з вами Но поспілкувалися. не давати точно йти далі, нікуди. Абсолютно. Тобто там, розумієте, головний інтерес економічний. І він рухає всім в цьому світі. І якщо американці бачать, що тут, в Росії, ми нічого зараз не візьмемо, не зіграємо, то і інтерес до цієї країни слабне остаточно. Я вам чуть-чуть возражу, посмею. Вот до войны, еще в 1938 год, Мюнхенская встреча, все тоже думали, что экономика важнее. Когда Чемберлен прилетел в Лондон, он сказал, я привез вам мир, и надо сотрудничать с Германией, с Гитлером, нормально для нашего бизнеса. Ничего. Все думали, что экономика главнее. Один только Гитлер так не думал, и Сталин. Це і вони правда. перевернули мир. Так, але розумієте, Росії справді зараз нема що запропонувати. Це за відомим висловом, на жаль, покійного Маккейна, країна бензоколонка. Ну і, до речі, от теж цікавий факт. Ви знаєте, що з 25-го року об'єктивно почне зменшуватися видобуток нафти в Російській Федерації, особливо під впливом тих санкцій, які... Вот еще бы сейчас санкции добавить, не «Северные потоки-2» строить, а давай бы санкции, и тогда через пару-тройку лет мы бы имели дело совсем другое. Ви знаєте, це правда. І я вам скажу чесно, навіть за цих умов, рівно через 10 років, Російська Федерація не зможе забезпечувати власних потреб в нафті. Тому, а що таке нафта для У них Російської Федерації? дрова есть. А? У них дрова есть. І валежник. Правильно, але ви знаєте, на дровах російський бюджет не закриєш. Російський бюджет закривається двома статтями – нафтою і газом. Якщо ці два джерела починають зменшуватися і зникати, ну, тоді, вибачайте, зникає все те, що називається російською економікою. Ну, мы возвращаемся к Рейгану и к Советскому Союзу. Абсолютно Когда правильно. оказалось, что это колосс на глиняных ногах. И эти две глиняных ноги как раз и были нефть и газ. Так от вони так само залишилися в Російській Федерації. Так, що нема, хуже, і нема мені жодних підстав думати, що там щось зміниться. Тому, ви знаєте, я дуже оптимістичний. Я знаю, що ви член клубу русофобів, от, куди мені, звичайно, вхід зася, розумієш, це тільки така журналістсько-публіцистична штука.
Але мені здається, що наші думки в цьому плані співпадають. Тобто я думаю, що в інтересах, до речі, того самого Заходу, і це я кажу вже серйозно, мати справу з 10 нормальними країнами на території Російської Федерації, ніж з однією неадекватною, Звісно. агресивною Звісно. і непередбачуваною. Это вот ошибочная была политика как раз после Ельцина. Они на это купились, они решили сохранить эту Россию, и типа с ней одной иметь дело проще. Оказалось, не проще с ней иметь дело. Спасибо вам за то, что пришли, за то, что имеете абсолютно трезвый взгляд на вещи. Ну, может быть, членом Союза русофобов или клуба, но почетным советником я б вас запросив, да, почесним радником. Домовились. Дякую вам. Дякую вам. З нами був Володимир Огризко, колишній міністр закордонних справ України. Дуже досвідчена людина, і він має оптимістичний, як ви бачили, погляд на майбутнє. І ми дотримуємося того самого. Дивіться АТР, допомагайте АТР через Patreon, через інші якісь способи. Просто дуже вдячним вам. Ми працюємо завдяки вам в першу чергу і для вас в першу чергу. Крим – це Україна, Крим – Сербія, Солоджак. Дивіться АТР. До нових зустрічей. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Ярмадаға кіріш ясағын ешткен соң Мұстафа Джемилев Қырымның мемори сыңырына кечіп, сөзде Русия сыңырыны бозмақ үшін интылулар япмады. Аксине жғалжілер провокациялар япабілі деп, оны қаршыламаға келгенлеріні евлеріне қайтмаға чағырған. Бұны Мұстафа Джемилевке низбетен уйдырылған даваны баққан Эрмени базарының ижғалжілер махкемесінде шат сыпатында желпетілген құрылтайның тефтіш комиссия рейсі Али Өзенбашқа береткен. Ода 2014 сенесі майыс уч күні Қырым татар халқы лидеріні қаршыламақ үшін Қырым Херсон вилайеті арасында олған мемори сыңырға шыққан. Аманда Русия сыңырының әлеметлері yok еді дей. Onu yibermediler gümrükten. Ya gümrükten yibermegen olsa nasıl etip haksız geçtiği gümrükte boş bu iş ama işte onlar ozunu kuşunu göstermek çalışıyor. Bakarız ne olacak. Eminim hepsi iyi olur ve biz devletimizin kurabiliriz. Mustafa'ga da bizim beraber sağ selamet ve özgür olacak. Мұстафа Джемилевке қаршы ұйдырылған даваны таққық еткен Магомед Магомедов адвокатының суаллеріне жауап беріп оламаған. Бүгін оны да шаат сыфатында сұрғыдан кечірділер. О Мұстафа Джемилевке қаршы Русия сыңырына қанунсыз кечмесі ве селянин мұқайтсызлықнен құлланмасы бойынша башлатылған жинай даваларына таққық еткен. Евел адвокат Николай Полузов хабар еткеніне көре айны таққықатшы дава материалар арасында олған компакт дискны тешіп дава материаларынан берабер тіккен. Как свидетель, следователь оказался малоинформативным, но свою задачу обеспечить суду демонстрацию того, каким образом производилось предварительное расследование, не очень хорошим образом. Сторона защиты выполнила, у суда, по всей видимости, тоже сложилось впечатление о том, как именно формировалось это уголовное дело и какие следственные действия следователь предпринимал или не предпринимал, а должен был предпринять в ходе производства по данному уголовному делу. 50 000 рубле жөреме. Ишгалжілер чақмағанлық давасы бойынша қабатланған Ридван Умеровқа бойлы жаза белгіленмесіні талап еді. Имайджілер о ақланмақ керекде, чүнке қабаты іште избатланмады. Махкеме тақиқаты екінленген ярын судақның Ишгалжілер махкемесі ұқымна сеслендірмелі. Махкеме тілгенге қол тұтмақ үшін Айдер Аблекимовта келді. Ода айны чақмағанлық давасы бойынша махкеме тілмекте. Ридван Умеров тербиелі вен намуслы инсан. Дава ise уйдырылған дей. Я не согласен, то, что на нас сегодня вешают эти клеймо, обвиняют нас в терроризме, сотрудничестве в терроризме.
с чем мы не согласны. Наш народ никогда не был террористом. И никогда мы не сотрудничали с террористами. Кечкен сене августның 31-ында ишгалчыларының кuvvetçilері бірден Судақ шері, Ичкі Весейтлер районында 4 қырым татары, Айдер Аблякимов, Ридван Умеров, Айдер Кадыров, Енвер Топчының evinde тентувлер кечірді. Эпсіні игил сыраларына қошылған Насылдыр Умиджон Дададжанов или ичтимai ағларда язышқанлары ақта Русия оқу қорыжы органларына хабер етмегенлері үшін қабатлайлар. Ишгалчыларының Ичкі район махкемесі Енвер Топчыге 100 000 рублей жүреме, Сейтлер махкемесі Айдер Кадыров 30 000 рублей пара жазасына белгіледі. Тамыр халықлар yo'qotilmesi Rusiya devletining siyosatidir. Xazar dengizi yalosida yashagan qalmuqlar o'z devletchiligi tiklanmasini muzokara etmek uchun Milliy shura to'plashuvini e'lon etdilar. Buni Prometey Talil merkezi o'z manbalarini atif etib xabar etdi. Qalmuqlar Mongol tillar gruppasına kirgan Avropaning buddist xalqidir. Rusiya territoriyasida taxminan 170 000 qalmuq yashamoqda. Ama bu xalq Kreml tarafından boshqa ve diskriminatsiyaga uğratılmoqda. O'z devletchiligi meselesinden g'ayri Qalmuq xalqına Rusiya ve xalqara meydanlarda taqdim etecek icra organ kurmak niyetindeler. Böyle organını Kırım Tatar xalqının meclisi gibi Erziya xalqı da kurgan edi. Evvel Kalmukiya paytaxtı Elisti şehrinde Moskva siyasetinden razı olmaganlarını bildirgen ediler. 2019 senesinde Elisti meri vazifesine Donbass'ta Rusiya işgalcilerinin yetekçilerinden biri olgan kişi tayinlenmesine karşı büyük bir miting geçirilgen edi. Ви зневажали українську мову, ви знищували українську мову на Донбасі. Ви приїхали в Елісту та калмики, щоб знищувати калмицьку мову. Вважаєте ли ви нашу мову калмицьку? Відповідайте калмицькому народу. Ми зіткнулися з екзистенційними викликами. Спостерігаємо стрімку деградацію державних і соціальних інститутів, зубожіння населення, повну відсутність реформ, цілеспрямовану політику асиміляції. Всі ці чинники разом і окремо підштовхують молоде і працездатне населення виїжджати з Калмикії. Народ на межі зникнення. Найстрашніше, влада вдає, що проблем не існує. Чиновники підзвітні Кремлю, але не народу. Саме тому ми маємо намір заявити про проблеми калмицького народу привселюдно. Це перший крок, без якого ми не зможемо рухатися далі до розв'язання наших проблем. Devlet xainligi yapılmasını qo'zg'atgan ve tejavuz jin kalib borilmasi. Ukraina Bosh prokuraturasi Rossiya Mudofaa nazirligining misliachısına sheklenib seslendirdi. Taqqatning ma'lumotiga ko'ra, 2014 senesi Kefide dengiz piyadachilari batalyonining harbiy bo'lagini qirshavga olgan. O kunlari nazirning misliachisi Rossiyaning Janubiy harbiy okrugining yo'lboshchisi vazifasida çalışa ekan. Ishg'olchilar ordusini idora etgan general-polkovnik Ukraina harbiylarini teslim olmasalar jazolamaga ishondırgan ve xainlik etmege çağırgan. Прокурори Офісу Генпрокурора та слідчі Головного слідчого управління Служби безпеки України продовжують збір доказів причетності представників влади та службових осіб Збройних сил РФ до розв'язання та ведення агресивної війни проти України, а також вчинення інших злочинів, що призвели до окупації території Криму. Sabadan işgalciler nişancısının ucumundan bir Ukrayna harbiyi ele oldu. İşgalciler Ukrayna harbileri pozisiyaların artilleriya tertibatlары ile de ucum etmege devam etken. Donetsk civarındaki Krymskaya Peski yanında turgan Ukrayna harbileri mayın atıcı ile ucumge uğratılgan. Adet üzere granata atıcı ve büyük kalibrlı kurşun atıcı tertibatlары da kullanılgan. Avdiyivka civarında kenede Rusiya nişancıları çalışkan. Sabadan artilleriya ve BMP tertibatlары ile de ateş açkanlar. Поблизу населеного пункту Кримське ворог відкривав вогонь із мінометів калібру 120 мм та озброєння бойових машин піхоти. Біля Пісків російські найманці застосували міномети 82-го калібру. Неподалік Причепилівки російські окупанти здійснили обстріл у бік позицій наших захисників із мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Üçüncü kun Ukraynada COVID-19 hastalığına uğragan insanlarının sayısı artmakta. Geçken kun devamında 3,5 bin koronavirus hastası tasdiqlangan. Onlardan 193'ü bala ve 82'si Tibet hadimi. Kenede en çok hasta Kiev şehrinde 454 kişi. Lviv, Dnipropetrovsk ve Kharkiv vilayetlerinde de hastalarının sayısı artmakta. Zakarpatya ve Kirovograd vilayetlerinde tek 30'ar hasta tasdiqlandı. Ukrayna boyunca 189 kişi Çin virusuna yengip olamadı.
пуламаган, 16.000 хаста түзелген. Ишгал етілген Қырымда авто девамында стабиль шекілді ең азындан 90 хаста белгіленмекте. Ақиярынан ишгалчылар акимиеті хасталық тест арқалы башлаған аққында хабар ете. Кечкен авто девамында шерді 35 хастада чин вирусы белгіленген. Қырым бойынша кечкен күн девамында 65 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде хастаханеге түшкен, 5 кіші хасталықны еңіп уламаған.